Презентують унікальні видання Кобилянської та Федьковича, а також проводять поетичну терапію. Буковинців навчатимуть покращувати стан ментального здоров'я з досвіду літературних класиків. Стартував проєкт «Літературний експрес ментального здоров'я» у Мамаївській громаді. Як пройшов перший захід та у яких ще громадах реалізовуватимуть – далі у сюжеті. Поетична терапія та ментальне здоров'я. Як долати виклики нашого часу? Учасникам заходу розповіли на прикладі творчості Ольги Кобилянської та Юрія Федьковича. Юрій Федькович має досвід військового довжиною у 10 років. 10 років війни. А після нього це постать, яка реалізувала себе і в місцевому самоврядуванні, і в освіті, і в редакторській праці, і в письменстві. Як морально-духовне. Патріотичне виховання молодого покоління – це на зразках кращих традицій української культури, українського такого духу, який зараз надзвичайно потрібен, адже Україна в вогні, Україна захищає свою державу. Проєкт «Ключ» планують організувати у 10 громадах Буковини. Під час заходів збиратимуть кошти на допомогу ЗСУ. Також сьогоднішній захід має на меті збір коштів на придбання дрона для тієї особи, яка є представником безпосередньо громади, в якій ми знаходимося. Про актуальність таких заходів кажуть його відвідувачі. Захід зацікавився просто це про наших буковинців, про наших великих людей, які жили, працювали. І як можна привити любов до рідного краю, не знаючи історії Буковини, а саме таких, як Оля Кобилянська. Вирішив доєднатися, тому що поезія наша буковинська, українська, в цей такий складний час вона об'єднує людей. Побачити, як впливає поезія на ментальне здоров'я молоді і людей, це варто це робити. І я впевнений, що воно пошириться по наших громадах на Буковині. Мілана Федорюк, Андрій Маронеску. Новини Сі4. 20 років зловживав алкоголем і коли міг залишитися неходячим через алкоголізм, почав лікуватися від залежності. Чому молоді люди шукають вирішення багатьох проблем, зловживаючи чаркою? Що може примусити покинути шкідливу звичку? У нашому матеріалі.